Ласка, чому, які причини впливають, от як може скластися така ситуація, у якій Bild, ну, велике, важливе німецьке видання, подає інформацію, яку українська сторона спростовує, але так, щоб Bild не перевіряв свою інформацію, ну, теж припустити доволі складно. Чому ця ситуація складається? Це свідоме викривлення, це якесь підігравання Росії в даному разі, це спосіб тиску на Україну, чи власне, що переслідували на меті журналісти і редакція, коли ця інформація з'явилася? На жаль, журналісти нам не скажуть, що вони переслідували. Автор цього повідомлення – досить відомий журналіст Рьопке. Він часто пише про Україну і загалом пише непогано. Одна з версій, яку ми можемо припустити, це те, що він хотів почути від української сторони, я маю на увазі Bild, Рьопке, а можливо і уряд Німеччини. Вони хотіли почути від української сторони, чи може бути такий варіант, що Україна погодиться на якусь заморозку. Вони почули, що вона не погодиться. Отже, мета досягнута. Ми не можемо цього виключати, що це була саме така двоходівка, дуже проста. Ми не можемо більше того виключати, що Україна попросила, щоб це написав Рьопке, щоб це спростувати. Єдине, що в цій ситуації дивує, бо вона, в принципі, завершена, єдине, що дивує, це те, що спростування спершу подає Офіс Президента, а через годину подає Міністерство закордонних справ України. Мабуть, одного спростування було би досить. Або вже тоді третє спростування від Міністерства стратегічних комунікацій. Вони теж мають на це право. А так, мені здається, це гра, яка вже пройдена, і всі почули те, що вони хотіли почути. Пане Андрію, але от у мене як у журналіста, знаєте, виникає такий, ну, якби акцент на власне репутації, реноме самих журналістів. От кілька варіацій українська сторона хотіла перевірити, а в двоходівку хотіла редакція перевірити. Ну, редакція сама має вибудовувати багатоходівки, це вона на чиєсь замовлення хотіла перевірити. От цей можливість впливу на редакцію, те, що припускається в цій системі, та от воно викликає острах. Якщо ми б зараз пройшлися по Держдепартаменту і порозмовляли конфіденційно з особами, які причетні до українських питань, то ми б почули різні точки зору. Частина з них би говорила негайно всю можливу зброю, частина треба подумати, а частина нічого і негайно забиратися звідти з тієї України, хай живуть як самі хочуть. Є політична лінія, яку висловлює представник Держдепартаменту, яку веде Антоні Блінкен, яку схвалює президент, але є різні думки різних людей. Те ж саме, напевне, було б і в канцелярії канцлера ФРН, де є різні думки і різні точки зору, що треба робити на українському полі. Ми не виключаємо, що Рьопке розмовляв з одними, з другими і з третіми. Повторюю, він не рідко пише про Україну. Якщо ми подивимося його попередні статті, то ми побачимо, що загалом він схиляється до тієї точки зору, що німецький теперішній уряд недостатньо активно допомагає Україні, міг би робити більше. Пане Андрію, а власне от план то анонсується, цей мирний план. Більше того, уже навіть, можливо, ситуація сконструйована так, але певною мірою навіть у відповідь на оцю більдівську публікацію вже прозвучав анонс, що реальний план містить 4 пункти і, можливо, ще один додатковий 5-й пункт. Вони стосуються і безпеки, стосуються і економічної співпраці, і саме його президент України і повезе до Сполучених Штатів Америки, аби показати президентові і кандидатам у президенти. Скажіть, будь ласка, от зараз взагалі можлива, ну, поява якогось такого документу, можна вигадати щось таке із 5 пунктів, щоб суттєвим чином змінювало ситуацію, щоб правда через 5 кроків могло приводити до перемоги? Повідомлення про план, які робить і президент, і люди з його оточення, покликані викликати інтерес.
і до плану, і до візиту президента Зеленського в Сполучені Штати. Uh-huh. Візит відбудеться, як ми знаємо, в дні, коли працюватиме так званий високий тиждень Генеральної асамблеї ООН, тобто з 23 вересня, починаючи протягом тижня, глави держави і урядів будуть брати участь у політичній дискусії, виступати з високої трибуни. І в цьому сенсі, коли ми маємо справу з 195 державами, то президент України може загубитися, незважаючи на те, що у нас війна. Ага. Нам потрібно, щоб він не загубився, і тому ми в тих чи інших формах сьогодні, завтра і постійно нагадуємо про те, що у нас є особливий план, про те, що наш президент зустрічається з президентом Байденом, про те, що він також зустрічається з претендентами на наступне президентство. І це все повинно набути серйозної світової ваги, а не залишитися в регіональному вимірі. Щодо змісту цього плану, давайте не будемо спекулювати. Там не може бути чарівної палички, яка завтра махне, і все зміниться на полі бою, і Кремль розвалиться. Але, очевидно, якісь елементи суттєві, важливі стратегічного такого напряму там викладені. Головне ж не, власне, важливий план важливий, але головне не в цьому. Головне в тому, чи сприймуть його позитивно наші американські партнери, чи вони під ним підпишуться, чи вони будуть діяти в рамках цього плану разом з Україною, чи долучаться до виконання цього плану і європейські наші друзі. Тому що без, який би не був чудовий план, ага, без його схвалення, без його підтримки, він залишиться тільки планом. Угу. Пане Андрію, а ми можемо досягти, чи частиною, кроком до реалізації цього плану буде рішення про далекобійність? Це теж один із важливих анонсів або навіть перегрітих тем, що саме про це можуть про дозвіл на далекобійність поговорити українські і американські президенти на полях цього ООНівського саміту великого. Дозвіл на далекобійність в тих межах, про які зараз говориться, 300 кілометрів, перестав, мені здається, бути політичним питанням і перетворився на чисто технічне. Угу. Політичним питанням він був протягом півроку, поки його обговорювали. Виглядає, що розуміння є в Сполучених Штатах, що такий дозвіл треба дати і що він буде оголошений просто пізніше, ніж ми би цього хотіли, очевидно. Прагнуть дочекатися закінчення ось цього високого тижня Генеральної асамблеї ООН, щоб не перетворювати засідання Генеральної асамблеї в обговорення ударів по Російській Федерації. Це було б невигідно ні нам, ні американцям, а було б вигідно тільки Путіну. Тому, мабуть, це відтермінують. Але, повторюю, воно перетворилось на технічне питання, чи здатні будуть українські збройні сили належно використовувати цю зброю. Вони її використовували вже кілька разів, але по території окупованої України, в Луганську, в Криму, в Криму, в Севастополі, зокрема, щодо чисто російської території, питання інше, чи немає там якихось специфічних способів оборони проти цього озброєння і таке інше. Чи достатньо підготовлені вони для масованого застосування цього озброєння? Ці всі питання вирішуються в процесі зараз і перемовин, і контактів. Ми знаємо, що не тільки Блінкен і Лемі з Британії, два міністри були в Україні. Ми знаємо також, що були кілька технічних команд в Україні, які все це узгоджували, перевіряли. Схоже, що поїзд рухається, він ще
не набрав швидкості, але будемо сподіватися, що це станеться досить. Пане Андрію, ви говорили про те, що одним із завдань є залишатися все ж таки, не зникати із порядку денного, хоча, мабуть, і прямо в центр боротьби не встрягати, зокрема передвиборчої, але виходить залишатися. Українська тема все ж таки зринала і під час дебатів передвиборчих між кандидатами у президенти Сполучених Штатів. Більше того, один із кандидатів, Дональд Трамп, він продовжує згадувати далі у своїх коментарях Україну і продовжує згадувати от тему російського вторгнення і свій секрет 24-годинного шляху до перемоги. І він починає якось так цікаво, красиво формулювати, що за допомогою сили і мудрості можна досягти такого результату. Ну, це одна з його слабин. Кажуть, що одна із там п'яти токсичних для нього тем – це, власне, ось ці 24 години. Тому доводиться йому зараз якось парирувати у пресі. Але він до неї звертається. Це на користь Україні, що Трамп продовжує говорити? За допомогою сили і мудрості можна всього досягнути. Тут, знаєте, в цьому виразі немає ні сили, ні мудрості. Суть в тому, що Трамп – це людина хайпу. Він робить все в своїй кар'єрі, все в своєму житті за рахунок, ну, по-українськи хайп – це скандал. Потреба зробити скандал. На тебе звернули увагу. Якщо при цьому ти розбив небагато посуду і побив небагато гостей, то скандал піде тобі тільки на користь. Який сміливий, який відважний. Тому, оскільки є ряд питань, які можуть привернути увагу пересічного американця, наприклад, кордони, ось лізуть до нас масово мільйонами іноземців, всі вони бандити і злочинці, і всі вони чужоземні, вони нашу українську, нашу американську кров тут занечищують. Це скандальна тема, її можна весь час педалювати. Україна, ось Росія, велика держава, всі про неї знають, Кремль, мудрий Путін, і тут раптом війна. Я зараз це вирішу. Це теж скандальна тема. Таких скандальних тем є кілька. У Трампа він на цьому спекулює. Він не думав, що Україна вилізе в скандальну тему ще 2-3 місяці тому. Але так сталося, що вона достатньо на слуху і в політикумі, і в цивільному житті, в суспільстві, в американському. Тому він її використовує. Це ні про що не говорить. У нього немає певного плану, чи думки, чи рішення про те, що буде з Україною, якби він став президентом, з простої причини, ще не визначена та команда, яка буде йому формулювати цю думку. Це не означає, що він прийме цю думку зразу. Будуть якісь дебати, якісь обговорення, але думка про те, що і як робити по відношенню до України, виникне у Трампа тоді, коли у нього буде в кишені президентський мандат, тобто після 5 листопада, і тоді він збере свою команду і почне виробляти основні меседжі, що він буде робити в ході найближчих місяців і років. А поки що це все спекуляції, які цікаві, хіба що з точки зору, так би мовити, наскільки мозок людини може придумати щось незвичайне. Пане Андрію, але ось Трамп відрізняється такою, не знаю, специфічною гравітацією. Він притягує скандали, можливо, конструює сам частину із них. От щодо нової стрілянини поруч із Трампом, ну, не можна обвинувачувати у постановочності цього. Врешті-решт, напруження в американському суспільстві дійсно достатньо високе для того, аби і природним чином могли виникати подібні ситуації, але... На жаль, мабуть, для України, навряд тут скажеш на щастя, отут певний український акцент теж прозвучав у пресі, зокрема. В ФБР ідентифікували підозрюваного у справі про другу спробу замаху на життя кандидата у президенти Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. 58-річний Райан Рут це робив. У його минулому 8 арештів, ймовірно, за незначні правопорушення. Про це повідомляє CNN. Телеканал у цій інформації посилається на три джерела,
у правоохоронних органах. Станом на зараз відомо, що Рут наблизився до Трампа на 400 метрів, просунув дуло зброї через паркан. Охорона вчасно помітила його і навіть відкрила вогонь. У соцмережах Рут підтримував Україну та писав, що потрібно спалити Кремль дотла. Також мав сайт, де нібито збирав гроші та вербував добровольців на війну проти Російської Федерації. Спеціальна група Конгресу із розслідування першої спроби вбивства Трампа вимагає брифінгу із секретною службою після недільного інциденту в гольф-клубі Трампа у Флориді. За словами джерел телеканалу, представники розвідки США нещодавно поінформували представників кампанії Трампа про нові ознаки того, що Іран планує посилити напади на колишнього президента та його оточення. Сам Трамп заявив в електронному листі зі збору коштів, що після інциденту у Флориді його рішучість стала ще сильнішою. Пане Андрію, те, що Трамп буде інформаційно користуватися усіма подібними речами, максимально витискати із них, це очевидна історія. Але от те, що раптом виникає там якийсь український відтінок. Тут нікого ні в чому не звинуватиш, це не Україна відправляла. Тут людина може мати будь-які погляди, і це ніяким чином не має кидати на нас тінь. Але просто в інформаційному плані... навряд це нам може грати на руку. На жаль, це навіть небезпечно. Що із цим робити? Згадати недавню історію. Свого часу був такий Лі Харві Освальд, який вбив президента Кеннеді. Що ж виявилося про цього Лі Харві Освальда? Що він кілька років перед тим був одружений з совєтською жінкою. І жив в Совєтському Союзі. І потім, він там прожив пару років, по-моєму, потім повернувся в Сполучені Штати, а потім через якийсь час взяв та й вбив президента США. Ніхто в Сполучених Штатах не додумався серед серйозних осіб звинувачувати Совєтський Союз в тому, що вони навчили цього Лі Харві Освальда вбивати президента США. По-перше, людей з нестабільною психікою в Сполучених Штатах багато. Тамтешнє законодавство достатньо ліберальне у сфері психіатрії. Я не фахівець в цьому, але з точки зору багатьох американських фахівців, повинні існувати певні межі для тих, хто порушує закон постійно, для тих, хто нестабільний в своїй поведінці і так далі, і так далі. Принаймні не продавати їм зброю. Це перше. Друге, кількість зброї, яка знаходиться на руках у американців, неймовірно велика. Більше, ніж в будь-якій країні в світі. Може, хіба що в Сомалі буде більше. Я думаю, навіть ми зараз в Україні з усією нашою безладністю по відношенню до Збройних сил далеко-далеко відстаємо від американців. Тому кількість людей, які можуть захотіти вбити того чи іншого політика і мають можливість легально придбати зброю, і мають можливість легально досить близько притиснутися до цього політика, вона значно вища, ніж в інших нормальних країнах. До речі, це одна з проблем Сполучених Штатів, про які говорять багато років, і загалом демократи, демократична партія і її керівники схильні до того, щоб певною мірою обмежувати кількість зброї в руках громадян, а республіканська партія, і зокрема президент Трамп, категорично проти цього. Ми не знаємо, чим закінчиться це розслідування і як воно піде далі. Те, що цей чоловік нібито був в Україні і жив тут кілька місяців, теж для нас неприємно, звичайно. Але якщо ми згадаємо ситуацію... А ризики є пов'язані з тим, що яка-небудь умовна Марджорі Тейлор Грін чи ще хтось із дуже таких полум'яних трампістів просто почнуть розганяти істерику з цього приводу у пресі? Безперечно, з цим нічого не зробиш. Так само, як і без цього Марджорі Тейлор Грін говорила достатньо нісенітниць. І інколи лаялися у відкритому ефірі, так як навіть наші блогери не лаються. Так що це не новина і слід цього чекати, але головне слід чекати результатів виборів 5 листопада.
Пане Андрію, от в цьому повідомленні про стрільця як такий конотат супровідний, так робиться акцент на тому, що спецслужби попереджають, Іран докладає зусиль в боротьбі проти кандидатів у президенти і взагалі проти Сполучених Штатів Америки. Ось це важливо. Тут і за такими речами, як от самотні стрільці, теж можуть стояти зусилля спецслужб. Іран сьогодні має вагу, Іран для нас теж важливу історію розгортає, так і з постачаннями балістичних ракет і так далі. І врешті-решт, ну, от з'являються публікації, США, Британія занепокоєні тим, що Іран може отримувати від Росії, наприклад, ядерні технології і швидше розвиватися. І країни з такими амбіціями, мабуть, будуть готові іти на все і різне. Ось це друге, про що ви говорите, це значно серйозніше. Навряд, щоб Іран підкупив якогось напівбожевільного американця, дав йому гроші, щоб той з автоматом пішов під гольф-корт і стріляв у президента Трампа. До речі, коли ми згадуємо цей випадок, то нас хіба не дивує, що цей стрілець, який нібито хотів вбити президента Трампа, залишив свій автомат на місці. Залишив свої причандалі для снайперської підготовки і там і інші, хіба що там не було візитки Яроша, а так все було. Щодо Ірану, якщо вже повернутися до недавньої історії, то саме президент Трамп під час свого перебування в Білому домі відмовився від продовження програми шести країн, які співробітничали з Іраном щодо того, щоб закрити можливості набуття ним ядерної зброї. Тобто йшлося про створення угоди, яка би передбачала розвиток мирного атому в Ірані під контролем міжнародної організації МАГАТЕ з тим, щоб цей мирний розвиток не переводився у військову площину. На жаль, Трамп невідомо під якими, з якими аргументами зірвав цю угоду і вийшов з неї, давши таким чином можливість безконтрольно Ірану далі продовжувати свою військову ядерну програму. Ця програма зараз близька до завершення. І, очевидно, саме це питання повинно бути в центрі уваги, а не те, дадуть русські якісь ядерні технології Ірану чи не дадуть. Всі технології можна вибрати з комп'ютера протягом години, якщо в тебе є голова на плечах. Це перше. Друге, немало іранців свого часу працювали, я маю на увазі вчених, працювали свого часу в Британії, в Німеччині, і були близькі до, про це багато написано і про це відомо, і були близькі до справжніх ядерних секретів. Нічого нового, особливого Росія в цьому плані їм не дасть. Головне, щоб було досягнуто, це спільна громадська думка на Заході, що з Іраном треба кардинально домовитися або знайти інші способи, щоб дійсно зупинити його ядерні амбіції, а не тільки говорити, що вони цим дуже занепокоєні. Поки що такої спільної думки немає. Будемо сподіватися, що після виборів президента Сполучених Штатів Америки збереться ця думка, і Іран зустріне суттєвий, справжній опір, який змусить його відмовитись від ядерних амбіцій. Пане Андрію, а скажіть, з Іраном, на ваш погляд, дійсно є певний, ну хоч би на рівні спецслужб, хоч би на рівні силовиків, певний контакт, певні переговори, певне розуміння ситуації? Чи Іран от одноосібно просто в російському річищі, Іран просто ніяк не контактує з Європою і Америкою? Ні, саме контакти і зв'язки, всі вони існують, і вони загалом-то, ну, про це відомо, і вони на достатньо високому рівні. Просто існує також ще й дві обтяжуючі обставини. З одного боку, Іран, який переживає серйозні санкції, потребує якихось особливих товарів чи послуг, і він їх може отримувати від Російської Федерації.
А з другого боку, це, так би мовити, лівий бік. А з другого боку є і правий бік. Є держава Ізраїль, теперішнє керівництво якої виступає з позиції крайньої сили, застосування крайньої сили по відношенню до Ірану. І тому в цій ситуації Іранові це дуже вигідно. Він каже власному народові та й деяким своїм симпатикам в довколишньому світі: бачите, нам загрожують знищенням. Ми повинні зробити собі ядерну бомбу. Ядерний Ізраїль нам загрожує знищенням. І з другого боку він каже, у нас є можливість це зробити. У нас є друзі, які нам поможуть. І показує на Російську Федерацію. Таким чином, відсутність спільної думки, спільної позиції в державах, будемо так говорити, назвемо це ліберальною демократією умовно, або Євроатлантики, до яких прилучається Ізраїль, ось ця відсутність цієї спільної думки і дозволяє Іранові виглядати дуже білим і пухнастим в очах половини світу. А в таких умовах, звичайно, зупинити Іран неможливо. Пане Андрію, тоді фінальне буквально запитання і ще одна невелика, але надзвичайно важлива тема. Ми говоримо про можливість ядерного важеля, ядерної загрози від Ірану, якщо він завершить свою ядерну програму. Ядерна зброя точно є у Росії. Росія неодноразово погрожувала ядерною ескалацією за останні 2.5 роки. Це була така червона лінія, яка дедалі відсувалася. І багато разів перевіряли, так би мовити, уже і Україна, і Союз, що Росія не вдається до цього аргументу і послаблює його. І от зараз колишній командувач, колишній голова Центрального командування Збройних сил США та екс-командувач Об'єднаними Збройними силами коаліції в Афганістані генерал Девід Петреус каже, що на поточний момент, за його оцінкою, він не бачить можливості, ризику використання Росією навіть тактичної ядерної зброї, хоча в 22-му році, наприклад, американці серйозно розглядали таку можливість. Чи це так? Можна сказати, що рівень там наближення до червоної лінії, до червоної кнопки зараз трішки менший у світі? Це були би спекуляції, я не схильний до цього. Девід Петреус був хорошим генералом і дуже добре працював в Іраку, і багато що зробив корисного, але він був поганим політиком, і ми це знаємо, його звільнили з посади за службові, скажімо, порушення. Він був директором ЦРУ. Чи він зараз близький до якихось джерел, які можуть сказати реально, як там справи з Кремлем і на що розраховує Путін? У мене є сумніви. З тих же американських і британських, французьких джерел, дивлячись, яке ЗМІ ви прочитаєте, якому політичному табору, до якого політичного табору це ЗМІ належить, ви можете прочитати абсолютно протилежні речі. Ми бачимо, що кількість погроз Російської Федерації щодо застосування ядерної зброї, вона варіюється від відсутності до раптової присутності в великій кількості. І це все пояснюється насамперед бажанням кремлівської верхівки заспокоїти власне населення. У нас є способи, ми примусимо ворогів відступити, нічого не з нами не зроблять, ми наймовірніше. Щодо прямого застосування ядерної зброї на фронті, багато про це писано, багато про це сказано. Фахівці, експерти приходять до думки, яку я повторюю, я не є експертом в цій сфері, що це застосування не дало б жодного результату. Не можна скинути ядерну бомбу, скажімо, на місто Тернопіль чи на місто там Черкаси, тому що це міжнародний злочин, який людство не пробачить.
Путіну і Росії, і тому це шлях в нікуди. А кидати її на поле бою, ну то вітер повіє в інший бік, і власні збройні сили будуть знищені і так далі. Тобто все це нісенітниці, це швидше всього дійсно блеф. Але тут питання в іншому. Чи сприяє це блефування і чи сприяють ці погрози якійсь кращій ситуації для Російської Федерації? Схоже, що в Москві не розуміють. Чим частіше вони будуть це говорити, тим, по-перше, менше будуть це вірити, а по-друге, тим гірше буде саме Москва виглядати в очах нормального людства. Тому що якщо навіть керівництво Китаю і керівництво Індії відкритим текстом оголошує Москву, говорить, що ні, що будь-яке використання ядерної зброї є неприпустимим, причому оголошує неодноразово і повторюється, то очевидно цей, так би мовити, шлях погроз і псевдозастосування ядерної зброї. До нього, до речі, дуже любить вдаватися дивна людина Дмитрій Медведєв, так, то він так, нікуди так. не веде. Дякую, пане Андрію. Спасибі за сьогоднішню розмову. Андрій Веселовський на прямому зв'язку зі студією «Апостроф ТВ». Уж.